громади Харкова немає ніякого відношення до будь-якого патріархату. Та? Ви бачите, що зараз немає жодного священника. Та? Просто люди вирішили. Акція називається так. Постав на лінії хрест. Та? От і все. Все дуже просто. Щоб у нас не було війни, та? Щоб Харків був Україна. От так от. Я це кажу не від себе, я кажу від обличчя 27 громадських організацій. Та? От таке. Тому, якщо там хтось дуже злякався, ми бачили в коментах вже, там люди пишуть, бозна що, кажуть, що тут буде храм там, чи все інше. Під час війни, та? Буде стояти хрест, а потім буде фонтан, чи я не знаю, це те, що люди там вирішать зробити, та? Ну я не знаю, то вже громада буде приймати рішення. Зараз починаємо, ще не вмерла, а потім робимо флешмоб.